Миколаїв ще з самого початку війни став прифронтовим містом, і це дуже ускладнює життя його мешканців. З довоєнних півмільйона жителів нині тут залишилося трохи більше 200 тисяч. Переважно це люди старшого віку та ті, кому нікуди їхати. Вони щодня ризикують втратити житло, здоров'я і навіть життя. З 210 діб війни Миколаїв не обстрілювали лише 33. Усі інші дні рашисти випускають своє смертоносне залізяче по мирному місту і вдень, і вночі, і вдосвіта. З першого дня війни у місті не працюють дитсадки, заклади освіти та культури, давно не чути дитячого сміху на вулицях. Тут закрилися 12 найбільших підприємств. Середній бізнес теж або зазнав руйнувань, або евакуювався на безпечні території. Працюють в основному малі підприємства та об'єкти критичної інфраструктури. Своєрідною негативною візитівкою Миколаєва стала проблема з водою. Ледь не кожна друга людина, яку зустрічаєш на вулиці, тримає в руках баклажки. У середині травня роботу водогону відновили, але з кранів потекла виключно технічна вода, яка у семеро перевищує норму солоності та інші показники. Отож, не лише вживати, а й мити нею посуд не можна. Люди вимушені стояти у чергах біля місця роздачі питної води, які не розходяться навіть під час сигналів тривоги. До того ж, таких точок у місті небагато, тож носити живільну рідину доводиться на значній відстані. Певною мірою виручають волонтери та місцеві релігійні громади, які мають на своїх подвір'ях власні свердловини. Вони роздають воду безкоштовно, покладаючись лише на добру волю тих, хто жертвує на обслуговування свердловин скільки може. Сьогоднішній Миколаїв став містом контрастів. З одного боку, скрізь можна зустріти сюрреалістичні картинки у вигляді порожніх дитячих майданчиків та порослих бур'янами тротуарів. А з іншого – працюючі магазини, кав'ярні, чимала кількість автомобілів на дорогах і навіть ранкові затори при в'їзді у місто. Миколаївці свято вірять у нашу перемогу і своєю стійкістю наближають її щохвилини.